Отож, минулої суботи «Шоуманія Лайв» офіційно відкрила новий сезон вечірок у клубі «Сорі, бабушка». Перше для артистів було встановлено дрес-код. На честь нового сезону приходьте лише з усім новим. Чи то з білизною, чи то з зачісками, чи то з піснями. Відповідально поставившись до нашого курсу на оновлення, солістка попсового ансамблю «Red Fox» заявила, що віднині переключається на джаз. Готовится новая программа именно в этом направлении. Отдельно классический джаз, акустический, и отдельно AC-джазовая программа, которая, в общем-то, там состоит в основном из моих авторских песен и из песен группы Red Fox, но просто именно в формате AC-джаз.